Продовжуємо наш концерт. Францішек Крамарш, чеський скрипаль, диригент та композитор епохи класицизму. Цього композитора у світі більше знають під німецькою версією його імені – Франц Кромер. Відомо його близько 300 опублікованих творів, враховуючи 5 симфоній, близько 100 струнних квартетів та квінтетів, численні твори для духових та струнних колективів, багато духовної музики. Ним написано велику кількість інструментальних концертів. Зокрема, для гобою композитором написано 2 концерти. У сьогоднішній програмі прозвучить концерт номер 2 для гобою з оркестром, друга та третя частини – «Адажіо» та «Рондо». Ми станемо свідками першого виконання в нашому місті цього твору з оркестром. Виконує артистка оркестру, лауреатка численних міжнародних конкурсів, студентка Одеської національної музичної академії імені Нежданової за спеціальностями гобої та фортепіано Єлизавета Меншагіна.
Елизавета Мельчакина.